Фармадол – таблетки від головного болю. Переможець танців з зірками Артур Логай розповів, як святкував власний тріумф і підтвердив статус найкращого танцівника просто перед нашими камерами. А Ектор Хіменес Браво вперше прокоментував чутки про свою нетрадиційну орієнтацію. Пристрасті та пікантні зізнання далі на екстравагантній вечері. Зване вечеря. Зірковий шеф-кухар Ектор Хіменес Браво запрошує до свого ресторану на гастросвято у стилі чіно-латіно. Ходімо і ми. У танцях зірками, чи усвідомили ви вже свій тріумф, коли прокинулися на наступний ранок, якщо взагалі спали? І скільки годин проспали після фіналу танців з зірками? Прокинулись коли? Ну, ми дуже рано розійшлися, тобто дуже пізно, дуже рано. До якої святкували? До восьмої. Ми закривали заклади, ми святкували, скажімо так. Так, Артур, треба закривати. Давай закриваємо все, закриваємо і їдемо додому. На фіналі танців з зірками на прямий ефір прийшли всі, хто вилетів раніше, всі учасники вашого сезону. Чи всі за вас раділи? Чи були ті, хто не підійшов і не привітав? Здається, тільки Олексій Суровцев, так? Так, так. Про нього подумала. Його справа. Дякую, що не підійшов. Це, ну, прям от взагалі не бентежить. Краще щиро не підійти, ніж не щиро підійти і привітати. Тож, дякую за щирість, Льоша. Напевно, ви себе обмежували у харчуванні протягом участі у танцях з зірками. Чи навпаки їли все, а зараз? Чи не боїтеся набрати? Я не обмежувала і не обмежую, і не буду обмежувати. Я не знаю, скільки я скину, я ще на ваги не ставав, а за відчуттям десь близько 5 кілограмів, і у мене реально є страх, що до мене повернеться, бо мені дуже подобається, як я зараз себе відчуваю в тілі. Чи є в планах відпочити? Хочеться поїхати дуже сильно колись, але 4 місяці я був просто відсутній, дуже вдома, і накопилось дуже-дуже сильно багато справ, які потрібно зараз вирішити. Я дуже сподіваюся, що я їх вирішу найближчий тиждень-два, і тоді вже буду про це думати. Знаю тільки, що я можу поїхати на декілька днів в Стамбул просто погуляти. Туди летять бабуся з дідусем зі своїм другом. І я сказав, я просто так за компанію поїду, але я буду окремо. Я до зимової відпустки готуюся. Так, Буковель. Хіба танцюристам можна кататися на лижах? Можна, на сноуборді, правда, не на лижах. Артуре, тебе називають королем підтримок. Так, ти вже одразу починаєш роздягатися, тому що потрібно буде показувати. 56 підтримок ви зробили протягом усього сезону танців з зірками, зараз 57. Вважайте, що це імпровізований паркет. Опа! Браво кухарям! Унікальний концепт меню вечора – латиноамериканські смаки з Чайнатауном. Зовсім скоро в тебе ювілей. Тобі виповниться 50 років. Як ти будеш святкувати? Які є плани? Много мужчин переживає про 50 років. Я не переживаю, тому що я кожен неділю на спортзалі, я чувствую не 50, а 25. Сьогодні чино-латино – це як маленьке репетиція для моє ювілей. До Києва приїхала твоя мама. Приїхала на 3 місяці. Тобі, як хлопцю, який вже давно відвик жити з батьками і жити з мамою, як воно зараз? Так давно у нас не були змісти, як довго. 30 років назад у нас не були змісти. Ви
вони жили разом останні 30 років. Опинялися в одній квартирі, ну, на кілька днів, але не на тривалий час. Ні, ніколи. Но дуже хорошо, коли після зйомки я йду вдома, і мама готувала колумбійська їжа, колумбійська ужин, і я відкрию очі, я йду на спортзал, і в мене є завтраки колумбійські. О, це так вкусно. Ти складаєш у судочки, з собою береш мамина, як в дитинстві. Да. Много фасоль, много м'яса, є свій рецепт, севіче. Всі латиноамериканські кухні, арепа, це як ліпьошка, колумбійська ліпьошка. Empanada, это как ваши наши вареники, но хрустящие. Да, жарені. Це не перший раз, коли мама приїжджає до України, і так виходить, що так чи інакше мама опиняється в Україні взимку. Чи не скаржиться мама на морози? Неділю назад у нас був сніг з Києва. Це був перший раз, вона бачила сніг. І вона, вау, вона, це був як другий планета. Як українці можуть жити здесь? Як голодно, я сказав, тому що українці дуже сильні. Екторе, я зараз не відкрию тобі Америку, що поза очі кажуть про твою нетрадиційну сексуальну орієнтацію. Ти ж зрозумієш, чому виникають такі питання до тебе, тому що тобі скоро 50 років, в тебе до сих пір немає дружини, в тебе немає дітей. Можливо, тому люди роблять такі висновки? Я не переживав про це. Якщо людина хоче поговорити, що случилось на моїй кроваті, то проблема они не мой проблема. Когда будет самый правильный момент для меня, семья, моя жена, мои дети, будет правильный момент. Это лучше, чем я сижу думал, о, я сейчас 50 лет, но нужно иди жена и дети, потому что я 50, но...